Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Ганна Костікова. І далі про події дня. Старе дерево, яке 1 вересня впало на балкон Криворізької багатоповерхівки по вулиці Вадима Гурова, 43, третій день поспіль лежить біля будинку. Працівники товариства з обмеженою відповідальністю комбінат благоустрою дерево спиляли, прибрати ще не встигли. Із власницею помешкання, на яке впало дерево, спілкувалася Марина Яйцова. Перші хвилини після падіння дерева. Стовбур тополів впав просто на балкон, де пані Лариса тільки зняла випрані речі. Сусіди, які в цей час сиділи на лавочці під під'їздом, почули тріскотіння, але не встигли навіть відійти. Вона стояла, була така тиха погода. Потім починав грохнути прямо туди. Загрохотало все, ми тільки встигли вскочити. Так, це на моїй оселі, якраз я тільки прийшла з роботи додому, якраз тільки зняла білизну з балкона, зайшла в дитячу кімнату, тільки сіла включити комп'ютер і прозвучав такий шалений, великий, як вибух. Я навіть зразу не зрозуміла, що трапилося. Вискочила в зал, побачила розбите вікно і цей тополь, який упав, мені пробив через всю кімнату, вискочив через балкон і прямо в кімнату, в вікно. Зразу була в шоці, не могла зрозуміти, що мені треба робити. Сусіди показують на понівечений балкон на другому поверсі. Мешканці будинку впродовж 2 років зверталися спочатку до місцевої компанії управителя комбінат благоустрою, потім на гарячу лінію уряду з проханням обстежити та спиляти усі небезпечні сухі дерева. І цю тополю теж. Їх звернення ігнорували. Є листи звернення за цю деревину і за ці всі дерева, які зараз спиляні. 2 роки ми воюємо з комбінатом благоустрою, що ці дерева в критичному стані. І неодноразово, і прийшло останнє письмо через 15.45 через київську лінію, що до 30 липня ці всі дерева повинні бути уже спиляні. Якби до 30 липня це все вони зробили, то отакий би випадок зовсім би його не було. А так, вчора, звісно, дивіться, і біля 41-го, і біля 43-го нашого всі критичні дерева, і там 96-й, і за один день все зробили. Писати заяву на недбалість комунальних служб потерпіла відмовилася. Тепер, коли тополя впала, комунальники розпиляли стовбур. Дерево і досі лежить біля будинку. Це не ліквідація, це іздівательство. Ксенія Мала, директорка комбінату благоустрою, який обслуговує будинок та територію навколо, підтверджує. Мешканці будинку дійсно звертались до комунальників з проханням прибрати старе дерево. Не встигли через те, що й досі ліквідують наслідки буревію, який стався у місті 2 липня. Загалом прибрали вже понад 120 сухих або понівечених негодою дерев. Керівниця говорить, у компанії зацікавлені у розв'язанні конфліктної ситуації без суду. Готові компенсувати усі витрати та виконати ремонтні роботи. Від коментарів на камеру директорка відмовляється, каже, зробить це, як тільки ремонт завершать. Виїхали, прочитали, сьогодні будуть встановлювати вікно, балкон заказали. Давайте ми все зробимо, потім будемо комітувати. Марина Яйцова, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Бійця, пораненого на сході, готують до операції у лікарні Мечникова. Нагадаю, 31 серпня до Дніпра доправили 28-річного пораненого на Донбасі офіцера. Старший лейтенант ЗСУ Дмитро на позивний «Майбух» потрапив під обстріл 30 серпня біля Новозванівки, що на Луганщині. Із військового шпиталю в Попасній його евакуювали до лікарні Мечникова до Дніпра. Про це розповів головний лікар закладу Сергій Риженко. За його словами, на військовому розірвало бронежилет, а чоловіка від кинуло вибуховою хвилею. Він отримав поранення в лікоть і стегно та втратив свідомість. Один з важким пораненням руки. У нього, по суті, вирвало суглоб. Сам він старший лейтенант з Київської області, з Яготина. Поранення мінно-вибухове.
В даний час лікарі планують операції, які потрібно проводити для відновлення руки. Ми проводили аналогію. Таке саме поранення у 2014-му отримав Дмитро Ярош. Воно дуже складне і часто закінчується заміною суглоба. Наші лікарі готові провести всі ці операції. Наші лікарі готові зробити всі ці операції. Поранений Дмитро розповідає, що бій розпочався 30 серпня десь о 9:30 ранку та тривав близько 40 хвилин. Військовослужбовець говорить, що пам'ятає свист снаряду, а потім тільки моменти, як його рятували у лікарні. Я чув калібр 5,56, 7,62. Ну і більше не пам'ятаю. Ну, це РПГ, що прилетіло було. Дмитро Майбух пішов служити на строкову службу у 2014-му. Потім пішов служити на контракт. За його словами, 30 серпня, коли стався бій, його ротація повинна була закінчитися через 4 дні. Ганна Гатілова, менеджерка з комунікації «Арселормітал Кривий Ріг», підтвердила інформацію про те, що сьогодні, 3 вересня, працівників Служби безпеки України не допустили на територію підприємства. За її словами, ухвала суду підприємству поки не вручена. Тому з якою метою працівники СБУ прибули до комбінату – невідомо. Нагадаю, 16 липня цього року СБУ відкрило кримінальну справу проти «Арселормітал Кривий Ріг» за статтею «Екоцид». Згідно із Кримінальним кодексом України, екоцид – це масове знищення рослинного або тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Карається позбавленням волі від 8 до 15 років. У Павлограді поліцейські вилучили наркотиків на суму майже півмільйона гривень. Про це розповіла речниця обласної поліції. Чоловіки розповсюджували ацетильований опій та метадон за допомогою закладок. Вони винаймали квартиру в одній з багатоповерхівок по вулиці Ватутіна у Павлограді. 2 серпня під час обшуку у них знайшли приготовлені для розповсюдження наркотики. Їх вилучили та направили на експертизу. На чорному ринку їхня вартість складає майже півмільйона гривень. Підозрювані 21 та 30 восьмирічній криворіжці. Один із них раніше засуджений за тяжкий злочин. Їм загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. З наступного тижня у ресторані в Дніпра почнуть вилучати техніку за гучну музику у нічний час із 22-ї години. Про це розповів начальник інспекції з питань благоустрою міськради Руслан Мороз. До сьогодні інспектори КП «Благоустрій» проводили заміри, робили попередження і виписували штрафи розміром від 1000 до 2500 гривень. За цей час 15 кафе та ресторанів двічі порушили правила. Спочатку їм виписали попередження, вдруге склали адмінпротоколи. Тепер, у випадку, якщо інспектори зафіксують той же рівень шуму, втретє у закладі вилучать звукову техніку. Я хочу домовитись з правоохоронними органами про те, що ми хочемо знову проводити конфіскацію звукової апаратури у тих закладів, які не виконали приписи щодо зниження шуму та які вже попалися на адмінпротоколі. Тобто це повторно. Які попались на вже адмінпротоколі, тобто це повторно. 2550 і конфіскація обладнання. Це обладнання, наприклад, потім конфіскується, передається там виконавчій службі, наприклад, конфісковане і реалізується через торги. Верховна Рада України скасувала депутатську недоторканність. Зробили це у другому читанні з першої спроби. Приїхав до Верховної Ради і президент України Володимир Зеленський, який зробив обіцянку свого часу, що недоторканність скасують. Більше у нашому сюжеті. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховної Ради України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка.
За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від «Європейської солідарності» утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилися ж недоторканність. І з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з яким депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Дар'я Коваль, Ольга Шеремет та Дмитро Панов. Новини на Суспільному. До лікарні імені Мечникова завітали актори Київського академічного драматичного театру на Подолі, щоб зустрітися із бійцями та лікарями. В'ячеслав Довженко, Ірина Грищенко та Лариса Трояновська грали ролі у художньому фільмі «Кіборги». Прем'єра відбулася 6 грудня 2017-го. Стрічка розповідає про оборону Донецького аеропорту під час бойових дій на Донбасі. Як пройшла зустріч – у наступному матеріалі. До лікарні імені Мечникова заходять актори фільму «Кіборги». Це В'ячеслав Довженко. У кінострічці він виконував роль одного із захисників Донецького аеропорту. Приїхали актори, щоб особисто побачитись із захисниками України та лікарями, які їх лікують. Дуже важке поранення в руку. Частину ліктя відірвало. Таке поранення ми бачили вже в одного із командирів. Акторка Ірина Грищенко розповідає, що для неї ця зустріч емоціонально важка. Говорить, що у її подруги син загинув 2 роки тому у зоні бойових дій. Коли я зайшла, то я перше, що спитала у головного лікаря, кажу, це саме та лікарня, яка перша приймає, яка найближча до війни і яка найперше приймає хлопців наших і весь час показує ці кадри, які, знаєте, це... А зараз, коли побачила цих хлопців, вони посміхаються. Я їм сказала, вибачте. Я їм кажу дякую, а він мені посміхається, це просто... В'ячеслав Довженко говорить, що такі зустрічі потрібно робити частіше, бо пораненим військовослужбовцям потрібна і моральна підтримка. Тому річ, що такі місця треба відвідувати обов'язково, тому що дуже багато людей на сьогоднішній день абсолютно живуть в іншій реальності. Вони не пам'ятають про те, що сьогодні кожен день привозять ось такі місця хлопців, яким потрібна допомога не тільки лікарська, яку пане Сергій робить, блискуче, мені здається, і вся його команда, але й моральна підтримка. Нагадаємо, прем'єра фільму «Кіборги» відбулася 6 грудня 2017 року. Він розповідає про оборону Донецького аеропорту під час бойових дій на Донбасі. Анатолій Івченко, Роман Бондар. Новини на Суспільному. Дніпро. 4-й місяць 2 хлопців з аутизмом шиють та продають екологічні сумки. Організаторка творчої майстерні КБЕТА Злата Мілюкова говорить, що це допомагає їм розвиватися та адаптуватися у соціумі. На створення однієї сумки витрачають приблизно 1 день, в залежності від настрою хлопців. Вироби продають в інтернеті та показують на виставках. Вартість сумки – від 300 гривень. Зароблені гроші витрачають на нові матеріали для пошиття. Отлично.
Отлично. Да, mm-hmm. до конца ножничками. Срізай. Молодець. Пошив сумки займає декілька етапів. Спочатку на екологічній тканині креслять контури, потім Святослав вирізає та шиває дві частини виробу. А полоски, да, держи. Клас. Костянтин відповідає за дизайн сумки, малює та розфарбовує різні предмети. Найчастіше це дракон, персонажі з мультфільму та машини. Я вже придумав рисунок. Що ти хочеш нарисувати? Ой. Сейчас он рисует Ханс Боя. Это герой мультфильма, любимого Константина. Вообще, Костя... Взагалі Костя малював завжди, але саме розмальовувати сумки йому подобається найбільше. Спочатку перші рази потрібно було його вмовляти. Костя, давай, малюй, тобі сподобається. А зараз вже він сам хоче. Запитує завжди, коли ми будемо малювати. Хоче ходити на заняття. У нього є багато ідей. Він дивиться мультфільми і потім втілює свою фантазію на тканину. Я бачу, як було спочатку і як зараз. Малюнки перші – це радянські машини. Дуже йому подобались. Вони були не такі яскраві та гарні. Зараз він набагато виріс. Я радію, коли дивлюсь на свою дитину. У Злати Мілікової дитина має важку форму ментального розладу. За її словами, створити центр реабілітації, де діти будуть цікаво та корисно проводити час – це її мрія. Жінка організувала творчу майстерню кібета без допомоги держави та спеціалізованих вчителів. Разом із двома хлопцями пошили та продали дві колекції виробів. Зараз працюють над третьою. Не так сложно, як не так важко, як я думала. Наприклад, Святослав почав шити на машинці вже через 2 тижні. Це дуже швидко. Ось ця справа допомагає їм почувати себе потрібними. Вони бачать, що їх робота, те, що вони роблять, подобається людям. І завдяки цьому вони виходять в соціум. Тому що у таких дітей, особливо після 18 років, вони закриваються у собі і просто сидять удома. Ми дуже хочемо розширюватися, щоб до нас приходили інші діти. Але поки що питання з приміщенням. Нам влада обіцяла виділити, але поки що очікуємо. Вироби кібета можна придбати на сторінці майстерні у Фейсбук. Ольга Запорозька, Роман Бондар. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації можете знайти на нашому сайті та на сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси ви зараз бачите на своїх екранах. Я ж бажаю вам всього найкращого. Побачимося в ефірі UA Дніпро.